Я скажу дуже коротко, без зайвих емоцій. Я думаю, всі емоції зрозумілі, всі емоції будуть у наших друзів, президентів, реальних друзів, реальних партнерів цих прекрасних чотирьох країн. Сьогодні саме вони були в Бучі, Бородянці, в Дмитрівці побували. І тільки після цього приїхали сюди на зустріч зі мною. Це говорить про те, що їм дуже важливо побачити своїми очима те, що відбувається, те, що відбулося в цих маленьких містечках, які вижжені, які спалені, які закатовані. І це дійсно ми обговорювали сьогодні. Це страшні емоції, і це не про війну, це про щось страшне, трагічне, щось точно не від Бога, а від дьявола. Але, як я вам сказав, що емоцій у мене буде мінімум, я хочу подякувати цим прекрасним лідерам прекрасних держав, які з нами, з Україною, завжди поруч, пліч-опліч, і вони з самого початку були першими, і першими у всьому. Підтримці України. І зараз вони перші, підтримці України і прагнені, і нашого місця України в європейській родині. І вони перші щодо санкційної потужної політики проти російської агресії, проти Російської Федерації. І вони першими просувають санкційну потужну політику в країнах Європейського Союзу. І навіть ті країни, які не впевнені, ці чотири лідери завжди нас захищають. І завжди попереду всі, попереду планети всі. І навіть коли ми говоримо про зброю, про озброєння нашої армії, про оснащення нашої армії, серед перших країн саме ці представники, ці лідери були. І я хочу сказати, що вони завжди перші, завжди Польща, Литва, Латвія, Естонія завжди поруч з нашою державою. Я б хотів би, щоб в Україні були відносини з усіма сусідами, такі, як у нас, які у нас такі сімейні, дружні, партнерські, стратегічні, чесні, відкриті відносини з цими лідерами. Я б дуже хотів і прагнув, але завжди є, на жаль, але. І впевнений, що ці чотири держави будуть першими на всіх сторінках майбутньої історії країни. А майбутнє у нас велике, тому що з такими партнерами і друзями ми точно переможемо. Вдячний кожному з вас за цей важливий візит в дуже важливий час для України. Заява президента Республіки Польща. Statement by the President of the Republic of Poland. Шановні пані та панове, шановні панове президенти, насамперед, шановний, вельми шановний Володимире, з паном президентом віта насом навседою. Ми були тут, в Києві, з візитом у президента Володимира Зеленського неповний місяць тому, день до інвазії російської в Україну. Жоден з нас тоді не мав сумнівів. Ми досконало знали, що ця інвазія відбудеться, попри те, жоден нас ніхто не, в цьому не сумнівався. Президент Зеленський запевняв нас, що Україна, українці здетерміновані будуть захищати свою країну до останнього. В міжчасі, протягом цього понад місяця, війна проходить через Україну. До моєї країни прибуло 2,5 мільйона біженців з України. Жінок, дітей в основному, багато з них, бо біля 2 мільйонів і надалі залишаються в Польщі. Ми намагаємося надавати їм допомогу в міру наших можливостей. Так як я завжди повторюю, трактуючи наших сусідів як гостей, а не як біженців, хоча ми свідомі цього, що вони захищаються перед винищенням, війною, перед смертю.
ми прибули тут разом з друзями, з панами президентами до Києва, щоб станути поруч з президентом Володимиром Зеленським, потиснути йому долоню, сказати, що ми захоплені його героїзмом, його співробітників, всіх українських солдатів, які кожного дня борються і віддають життя за свою батьківщину. Так, як говорив президент, героїчно і ні одного кроку дозаду. І сьогодні ми бачили дві картини цієї війни, два обличчя російської агресії. Бачили ми цю військове обличчя, яке мужським, хоча і жінки воюють за Україну, і бачили ми теж знищені місця смерть, яка підносилася над цими руїнами. Але це було... Українські солдати билися з російськими солдатами. Вони твердо билися воєнно, згідно з принципами воєнного права на смерть і життя. Складна боротьба, яку складно сприймати, але яку в історії світу знають. І ми бачили друге обличчя цієї війни. Ми бачили обличчя, якого складно зрозуміти, акцептувати і приймати. Бомбардовані житлові масиви, будинки, знищені будинки, житлові, не військові інсталації, казарми, де жили солдати, ні. Звичайні будинки, де живуть звичайні люди, ті, які в багатьох випадках сьогодні в моїй батьківщині, бо вони тут шукали в нас прихистку, вони приїхали до нас. А я їх бачив теж на телебаченні, ці руїни, а тепер я побачив це власними очима. І складно в це повірити. Я сказав президентові Володимиру Зеленському і панам президентам, і до наших співробітників, це не війна, це тероризм. Якщо хтось висилає літаки, якщо хтось висилає солдатів, щоб бомбардували житлові масиви, вбивали мирне населення, вбивали, це не війна. Це жорстокість, бандитизм, тероризм. І це друге обличчя російського вторгнення в Україну. Це обличчя, з яким ми ніколи не погодимося, ніколи. Я стверджу, що ми, як чоловіки, готові погодитися з війною. Війни були на світі з моменту, коли світ існує, і з моменту, коли існує людськість. Але в 21 столітті вбивання жінок і дітей, бомбардування будинків, житлових будинків, висоток, це тероризм, це бандитизм, це топтання принципів воєнного права, міжнародного права, це топтання будь-яких принципів. Для цих, які топчуть такі принципи, немає сьогодні місця серед міжнародної спільноти, яка себе взаємно визнає. Я хочу на цьому наголосити. І коли ми говоримо про санкції, коли говоримо про засоби, які мають бути застосовані до атакуючих, це повинні бути санкції, які виключать їх, щоб вони мають допровадити до закінчення війни з одного боку, але з другого боку, щоб вони були в майбутньому прикладом того, що ніколи не можна так вести себе, що цього не сприймає світ, і що жодна чесна частина міжнародної спільноти і жодні політики, які чесність в повсякденному житті і в політиці вважають важливою і цінною, які дотримуються демократичних принципів світу і визнають право інших людей до життя, до самовизначення, до побудови власних держав і народів, що всі ці не будуть, не погодяться з цим.
І тому весь час тут, з Києва, з цих місць в Україні, які так жахливо досвідчили російської агресії, має вплинути заклик до міжнародної спільноти, що спротив має бути абсолютно твердий і рішучий. Росія не може сприйматися, акцептуватися, її влада не може акцептуватися. Не можна вести діалогу з тими, які топчуть всі принципи. Спочатку вони мають признатися до цього, що вони топтали ці принципи. Вони мають визнати те, що вони напали, що потоптали це все, щоб розпочати з ним нормальну розмову. А насамперед, що дуже важливо, виконавці цих злочинів мають відповідати за них не лише безпосередньо, і відповідати також ті, які посередньо за це відповідають, які дали накази, давали дозвіл на бомбардування, на вбивання мирного населення. Їх всіх треба покарати у міжнародних судах. Дуже добре, що тут присутні в Україні прокурори. Дуже добре, що вони ведуть доказові дії в Бучі, там, де були масові вбивства. Там, де відкриваємо братські могили. Складно в це все повірити, що в сучасному світі відбувалися такі речі. Так, як я сказав, хтось, хто вчиняє такі речі, мусить бути покараний. І до часу, коли це покарання не закінчиться, він має бути усунутий. Це простий принцип, нескомплікований. Тут не треба дуже довго пояснювати. Я хочу подякувати ще раз пану президентові Володимирові Зеленському і за це, що він нас тут прийняв у Києві, за запрошення. І хотів подякувати моїм колегам, паном президентам, за цей спільний візит. Ми всі, хоча не безпосередньо всі сусідами України, не лише в дослівному значенні, але також в спільноти історії і такого самого розуміння ситуації. А в нас воно особливе. У мешканців і президентів Балтійських країн, у мешканців і президента Польщі і всієї східної фланки НАТО – цих держав, які колись були за залізною занавісою в російській зоні впливів. Ми з історії це все знаємо. І знаємо, що означає російська окупація і що означає російський терор. Але тут ми бачимо, що під цього огляду не відбулася жодна зміна в Росії, що цей менталітет трактувати наші народи залишається в них такий самий. І хочу ще раз сильно підкреслити, ми на це не погоджуємося. І ми глибоко віримо, що ця чесна частина сучасного світу на це не погоджується і да цьому рішучу відсіч. І ми зі свого боку робимо все, що в наших силах, щоб саме так сталося. У всіх місцях, де тільки можемо, в світових установах, в європейських установах, у наших безпосередніх контактах з нашими партнерами, колегами з цілого світу. Насамперед, з європейськими державами, Сполученими Штатами Америки, а також спільнотами, до яких ми належимо, таких як НАТО і ЄС. Я сподіваюся, що частиною Європейського Союзу незабаром стане Україна. Україна як вільне, суверенне, незалежна держава, яка сама вирішуватиме про свою долю і прийматиме свої рішення. Дуже дякую. Шановний пане Володимире, ця спільна візита чотирьох європейських президентів показує найтісніші зв'язки між нашими країнами з одного боку і Україною з другого, і нашу цілковиту солідарність з Україною за таких складних обставин, коли країна б'ється за Європу,
коли вона б'ється за демократію і коли вона б'ється за нас. Ми бачили на власні очі жахи, вчинені від російських вояків тут на Київщині, недалеко від столиці. Немає жодного сумніву, що скоєно воєнні злочини. І за це має настати відповідальність. Уже починається процедура по міжнародних кримінальних судах. І приїздив спеціальний прокурор до України, щоб дослідити ці справи. Є ще й інший процес в міжнародному суді в Гаазі, де процес стосується до української заяви позову проти Росії через неправдиві звинувачення в геноциді. Я хотів би також підтримати ту думку, що треба зробити спеціальний суд чи трибунал з приводу злочину агресії, власне, тому що поки немає такого міжнародного суду, де можна було б засудити такий злочин з таким складом. Отже, тому рівнобіжно чи аналогічно до Міжнародного суду з приводу колишньої Югославії, що працював 20 років, один президент зазнав там засудження, це Мілошевич, президент Сербії колишній. Я думаю, що цю думку треба підтримати і запровадити такий спеціальний міжнародний трибунал з приводу російської війни проти України. Я хотів би також підкреслити, що весь ланцюжок командування, всі ті, хто в цьому ланцюжкові, від першої особи, що віддала загальний наказ, і до останнього виконавця, що вчинив ці злочини на місці злочину, і всі проміжні ланки мають зазнати кари, ніхто не може відмовитися, сказавши, що робив це з розказу вищого начальства, тому що воєнні злочини, це злочини проти людяності, не мають таких виправдань. Вони просто неприйнятні, ті виправдання. Але поки що в Україні потрібна збройна допомога, допомога військова. Я вже сказав, що Україна б'ється за нас, і то наш обов'язок допомогти Україні всіма засобами, всіма способами, зброєю, звісно, щоб Україна могла оборонитися від ворога. Ми в Латвії вже одну третину нашого річного військового бюджету впродовж 2 місяців витратили на те, щоб допомогти Україні розбудувати військову потугу українську. Але також є інші члени НАТО, що також допомагають, і це дуже багато важить. Важливо, щоб усі країни-члени НАТО допомагали Україні ефективним озброєнням. Такою зброєю, що саме потрібно сьогодні і завтра в Україні в її обороні. І ми тут маємо 4 держави тут репрезентовані. І робимо все, що змогу, не просто від своїх країн, але також закликаючи інші держави допомогти Україні. Ми також говорили за інші питання з паном президентом Зеленським. Ми можемо в Латвії допомогти з експортом зернових із України, щоб потік пішов через латвійські порти, і ми зразу після тої зустрічі подзвонили своїм урядом і робитимемо далі заходи, щоб був якийсь потрібний плід від тих зусиль. Я також хотів би сказати, що
кандидатський статус для України, її кандидування в Європейському Союзі надзвичайно важливе. І всі чотири тут присутніх президенти і деякі наші однодумці серед президентів, ми виступили із вимогою в кінці лютого надати як політичну постанову негайний статус визнати право України на такий статус і пришвидшений спосіб розгляду цієї заяви, щоб за місяць чи за два був остаточний рішенець Європейської комісії дуже швидко, бо, звичайно, це забирає роки, як ми знаємо. Отже, ми переконали інші країни-члени Європейського Союзу з політичних причин надати кандидатський статус уже тепер, а далі поступом йти уже і в напрямку повноцінного членства в Європейському Союзі. Отже, пане Володимире, я хотів би щиро подякувати вам за цю зустріч, що була дуже важлива для мене особисто, але також для нас усіх тут перебувати в Україні, побачити на власні очі, що чинили, що накоїли росіяни, і побути разом з вами. Дякую. Вельмишановний пане президенте Володимир Зеленський, шановні колеги, це надзвичайна нагода виступати тут, поруч із вами, у вільному Києві, пліч-о-пліч з усіма вами. Боротьба за європейське майбутнє відбувається тут, на українському ґрунті, саме зараз. Цими тижнями останніми ми побачили, як героїчна українська нація показала свою надзвичайну міць, рішучість і доводить це щодня, б'ючись на бойовищах. Цивільний опір і також мобілізація усіх сил для того, щоб протистояти навалі, боронити свободу і правду. Я хотів би висловити свій глибокий пошанівок, скласти його всій нації і особисто президентові Зеленському. Ви – правдиві герої. Сьогодні ми відвідали Бородянку. Це місце, де ми побачили темний бік людської натури. Такі жахи, такі звірства можуть вчинити тільки зомбі, а не людські істоти. Вони виконували накази своїх ватажків військових, як і зомбі. Вони свідомо знищували українську націю. Ми не можемо цього допустити. Російські органи влади мають заплатити за ці тяжкі злочини. Однак Україні тепер найбільше потрібна наша військова підтримка. Литва передала українським збройним силам оборонне спорядження, оборонну зброю. Сподіваюся, що Україна таким чином наблизиться до перемоги. Я закликаю наших союзників, партнерів збільшити і прискорити їхню підтримку України зброєю. Не тільки ті країни, що тут є. Якраз ці лідери роблять усе, що змога, щоб допомогти Україні. Дипломатичні зусилля. Також і їх привітаємо. Але майбутнє України розв'язується на бойовищі. Отже, Україна має перемогти, має здобути перемогу. І додатково до допомоги зброї ми маємо гуманітарну допомогу, фінансову, економічну надавати. 14 мільйонів євро з гуманітарної і фінансової допомоги надала моя країна, не кажучи вже за військову поміч. Ми маємо намір зробити спеціальний хаб української культури і освіти у Вільнюсі під проводом перших леді України і Литви. Тисячі литовців вийшли на вулиці для того, щоб висловити свою підтримку українській нації. Наші люди
Прочинили двері своїх домівок, щоб прийняти біженців. На всіх міжнародних зустрічах і форумах ми стоїмо за Україну. Ще одна річ – то санкції. Заборона, цілковите ембарго природного газу і нафти. Санкції проти всіх, повторюю, всіх російських банків треба накласти саме зараз. Ми не можемо дожидати рік чи два. Українці потерпають і вмирають щодня. Діти, жінки, старші люди. Ми маємо зупинити фінансування путінської війни. Продовж багатьох років ми мали єдине джерело постачання газу. То була Росія. Ми розірвали цю енергетичну пуповину. І ми маємо надію, що вся Європа може це зробити. Питання тільки політичної ролі. Я вже казав був і хотів би повторити. Україна належить до родини Європейського Союзу. Литва і далі виступатиме за це, аж поки ми не побачимо українців, що сидять при тому самому столі, що і всі ми у Брюсселі. Вони, українці, ми литовці. Ми, литовці, відчуваємо український біль. І ми знаємо, що Україна переможе і квітуватиме, а ми залишатимемось вашими партнерами і близькими друзями завжди. Слава Україні! Шановний пане президенте Зеленський, український народ показав надзвичайну мужність у боротьбі з російськими окупантами. Україна – це країна, що хоче бути вільна і має усяке право бути вільною. Україна має місце належне в європейській родині. На жаль, стало зрозуміло, що мета Росії – знищити Україну і українську націю. Ми схиляємося перед кожною смертю, перед кожною втратою життя. Але війна триває ще далеко до кінця. Президент Путін має відступитися, бо не буде миру в Європі. Треба відсунути російські війська на схід, і як це їх відсунули і відкинули від самого Києва. Я хочу сказати від імені естонського народу, що ми глибоко переживаємо ті жахи, що їх учинили проти української нації російські загарбники. Ми переживали схожі події в нашій історії, і далі наші рани не загоїлися. Сьогодні ми були в двох місцях. На Київщині, між тим і Бородянкою. Просто мені бракне слів. Усі ці злочини треба як слід розслідувати. І всі ті, хто бере участь у санкціях, мають взяти під увагу саме такі злочини. Вбивство, катування невинних, незаконні типи озброєння. Це не має залишитися безкарним. Естонія підтримує зусилля потрібної експертизи кримінологічної. Ми маємо зробити все належне, щоб зупинити цю жахливу війну. Ми вдалися до дипломатичних заходів. На жаль, тепер говорять гармати, і доля війни залежить від бойовища. І я закликаю до того, щоб надійшла додаткова допомога зброї. Ми вже надали допомогу в обсязі 1/3 нашого річного оборонного бюджету. Військові літаки, протиповітряна оборона, системи залпового вогню і артилерійські системи. Ми маємо всі розглядати також і протичовнові засоби, надаючи ці засоби
хоробрим українським воякам. Дякую, пане Зеленський, за цю зустріч. Журналісти, маєте можливість на два запитання. Будь ласка. Радіо ВП. Радіо ВНЕТ, Павел Бобулович, Польща. Павел Бобулович, Польща. Сьогодні в Києві разом з панами президентами немає президента Франції, якого, як запитували про геноцид, розказував, що братерство росіян і українців. Немає тут також президента Німеччини. Чи країни нашого регіону мають підстави, щоб побоюватися зради Німеччини і Франції в ситуації цієї найбільшої спроби? І безпосереднє питання до президента Зеленського. Як ви оцінюєте поставу Франції і Німеччини в обличчі російського геноциду? Дякую. Перша частина щодо Німеччини, якщо ви не проти, по-перше, я як президент і наш офіс офіційно не отримували звернення президента Німеччини і офісу президента Німеччини щодо візиту в Україну. У нас країна вільна, свободна, і ми готові бути транзитною державою суто, якщо це питання економічні, а не політичні. Це перше. Друге, мені здається, ми сьогодні можемо собі дозволити. Ви знаєте, завтра буде 50 днів війни, 50 днів стійкості України, міцності і об'єднання нашої нації. Я думаю, що ми можемо собі дозволити, знаючи, що кожного дня ми втрачаємо людей, бути серед тих, хто нас реально підтримує, серед реальних друзів. Я вважаю, що реальних друзів багато не буває. Ми задоволені цією кількістю. Щодо питання Франції. Ви знаєте, я чесно не чув пана президента Французької Республіки. Ця заява, якщо вона правдива, я обов'язково. Ми не втрачаємо жодної деталі. Такі речі для нас дуже болючі. Тому я обов'язково зроблю все, щоб сьогодні з ним обговорити саме це питання. Якщо не сьогодні, то завтра, коли він знайде час. Дякую. Я може зі своєї сторони. Я зі свого боку відповім, бо був журналіст з Польщі, відповім так. Візит наш тут в Києві, кажучи чесно, він був планований віддавна. Це специфічний формат, в якому ми зустрічаємося, президент Балтійських країн і президент Польщі. І віддавна ми планували цей візит. Тим більше, особливо тому, як я вже сказав, що з президентом Навседою ми тут були в Києві у президента Володимира Зеленського напередодні російської агресії. Сьогодні ми тут разом, так як ми планували здавна. Звичайно, ми про це не говорили з огляду на безпеку в засобах масової інформації. І якщо відбуваються такі речі, як сьогодні у зв'язку з російською агресією в Україні, то складно все детально організувати і реалізувати. Але ми дуже раді, що наша тут присутність в Києві була можлива. А щодо наших питання про наших союзників разом з Францією і Німеччиною, ми належимо до Північно-Атлантичного Союзу, в якому є п'ята стаття, де найбільшою потугою є, звичайно, Сполучені Штати Америки, а і найпотужнішою державою є США. Декларація президента Байдена, багатократна декларація, і останньо також підтверджена в Варшаві щодо того, що стаття 5 є обов'язковою, вона для нас однозначна, і ми не маємо сумнівів, що якби стався будь-який атак Росії чи якийсь інший атак на землю будь-якої нашої держави, яка є членом НАТО, то зобов'язання, союзні зобов'язання будуть реалізовані.
вистачить, що їх реалізує армія Сполучених Штатів Америки. А щодо наших відносин з Україною, я скажу так, ми робимо все щодо України, яка не належить до НАТО, але є державою братньою для нас. Робимо все для того, щоб її підтримати, щоб підтримати українців і тих, які перебувають в наших країнах, і тих, які сьогодні залишаються в Україні, і тих, що борються сьогодні проти російської агресії, щоб Україна вистояла, щоб існувала, щоб була незалежною, суверенною, незалежною державою, яка буде розвиватися вільно, згідно з волею своїх громадян і буде належати до спільноти демократичних держав. І буде також до різних об'єднаннях міжнародного характеру, насамперед буде членом Європейського Союзу. Orban's reaction to current conflicts and other реакція на конфлікти. Чи ви маєте якісь паралелі? Якщо взяти Білорусі, майбутнє Лукашенко, ось ми бачимо, що є така вимога забезпечити цілий регіон міжмор'я, так зване, єдиним. Чи ви не могли б якось виразніше висловити те, що чи ви бачите якийсь потенціал паралельних військових альянсів, альтернативних чи паралельних НАТО? Можливо, міжмор'я так зване, можливо, якесь партнерство, можливо, для того, щоб, якщо, наприклад, замість Лукашенка в Білорусі буде демократично обраний президент, бо є вимога на такі паралельні структури. Я дуже вірю в НАТО, і мені здається, що ця організація найнадійніша, найпотужніша, як запобіжник. Будь-які спроби щось створити паралельне, рівнобіжне, усі заклики до цього можуть призвести до непотрібної конкуренції між такими організаціями. Це нас розділить, це розпорушить наші сили, тому нам потрібна єдність саме тепер. І ми не можемо дозволити собі на розкіш поділу НАТО чи регіону на якісь різні зони безпеки. У нас одна зона безпеки, і вона має працювати на 100%. І, як на мене, найліпше підтвердження цієї безпеки – це п'ята стаття. П'ята стаття – це не просто риторика. П'ята стаття – це зобов'язання НАТО як альянсу реагувати безпосередньо, рішуче і швидко на те, що тепер діється. І я вірю дуже твердо, хоч би, що там казали деякі партнери з приводу перспектив України у вступі до НАТО, я вірю, що рано чи пізно Україна буде в НАТО і матиме все те, що може надати ця найпотужніша безпекова організація, оборонна організація в світі. Ось така моя постать і ось така позиція моєї країни. Україна буде в НАТО, коли Гітанас Наусєда буде генеральним секретарем НАТО. Тим не менш, поки що ми не в НАТО, хоча, якщо відповідати на ваше запитання, ми потребуємо гарантій безпеки. Хоч ми не в НАТО, але ми живі люди і хочемо також мати безпеку. І тому сьогодні ми обговорюємо коло держав-партнерів, які можуть забезпечити нам саме ці гарантії. Гарантії від, як сказав перший журналіст поважний з Польщі, який сказав про братерство, бо у нас такі браття та сестри дуже небезпечні. Вони прийшли, зґвалтували, постріляли і пішли. І з братерства залишили тільки братські могили. Тому, а вже ж, нам дуже потрібні ці гарантії безпеки. Of
Okay. If somebody else wants to add. Якщо хтось ще, може хтось щось додати. Ну, дивіться, відповідь дуже проста. Тому що Естонія повністю підтримує ідею НАТО. І неможливо брати участь у двох організаціях одночасно.